Привіт, вітаємо вас на каналі. Як там? З вами Лена І Ліда. і Яна сьогодні. Сьогодні. Яну, ви вже знаєте, Яна сьогодні знайшла для нас час, і ми будемо говорити про нову імміграційну програму, яка відкрилася 3 дні тому в Альберті. Тому, Яно, починай. Розкажи нам, будь ласка, що це за новини такі цікаві? Дуже багато хайпу було в п'ятницю. Альберта відкрила нову програму, яка називається «Tourism and Hospitality Stream». Але от якраз тільки сьогодні зайшли до них на вебсайт і написано, що через велику кількість аплікацій, яку вони вже отримали, наразі більше аплікацій вони не приймають, але будуть приймати трошки пізніше, коли вони розглянуть ці перші аплікації, які вони отримали. Ця Tourism and Hospitality Stream, що важливо розуміти, вона йде не замість Alberta Opportunity Stream, а як окремою зовсім програмою, яку дає Alberta як провінційну. Самих апдейтів по Alberta Opportunity Stream, по той програмі, на яку розраховували практично всі, поки що немає. Обіцяли в березні, але березень вже наступив, але то може бути не обов'язково в березні, може бути і в вересні. Не ясно, коли це буде. Але це інша програма, яка є, Tourism and Hospitality Stream, вона, в принципі, є не злою. Тут є, правда, декілька елементів. Основним таким самим важливим це те, що вони дозволяють подаватися на цю програму лише тим людям, які мають LMA-based work permit, тобто перміт, який прив'язаний до роботодавця. І в даному випадку куетівські work permit, які є всіх нас, українців, вони не підходять для цієї програми. Проте раніше на Alberta Opportunity Stream також була така сама проблема, що програма була таргетована провінційно лише для LMA-based work permit-ів. Але з допомогою діаспори і, скажімо так, близьких стосунків української громади між з альбертовським урядом, тому що все-таки українці, особливо в Альберті, займають такі дуже визначну частину, скажімо так, населення, яке є впливове, які вже багато давно приїхали, мають свої бізнеси і так далі, так далі, була можливість змінити вимоги до Alberta Opportunity Stream, щоб включити куетівські work permit, ніби до тієї програми. Alberta Tourism and Hospitality Stream, знову ж таки, LMA-based work permit, тобто перміти, які робляться від роботодавця. І це виглядає таким чином, що роботодавець повинен прорекламувати цю позицію протягом як мінімум 30 днів і доказати про те, що немає таких кандидатів, які б хотіли взяти, які підходили б на цю позицію по якихось певних навичках, чи вони не available цей період часу, чи в них немає, наприклад, тих там skills, чи мови, чи чогось іншого. І тоді ви під цей LMA можете отримати LMA-based work permit. Ця процедура є не зовсім простою, але вона є можливою, проте вона займає трохи часу. Тобто реклама сама позиції 30 днів мінімум, плюс потім, наприклад, 2 тижні на підготовку аплікації, і самі decisions приймаються, ну як по-різному, але в середньому то є від 3 до 6 місяців. Тому на це треба розраховувати, проте роботодавець буде мати можливість визначити, наскільки цей work permit можна отримати по часу. Це може бути на рік, це може бути на 3. Тому, наприклад, якщо ви працюєте, скажімо так, в сфері туризму і госпіталіті, ми пройдемося по тих позиціях, які підходять, наприклад, шефом в якомусь ресторані, скажімо так, і ви можете переговорити з роботодавцем, чи вони пішли би вам на зустріч, зробити цей LMA-based work permit. Це означає, що ви будете змушені працювати лише з цим роботодавцем протягом всього наступного work permit. Тоді, після 6 місяців досвіду, ви зможете подаватися по цій Tourism and Hospitality Stream. Самі вимоги до програми. Ти кажеш, що треба подати рекламу. Куди реклама подається тепер, щоб вона вважалася legitimate і скільки то коштує? Я чого питаю, бо я знаю, колись в Америці така сама була процедура, то треба було подати в певні тільки газети, ну але то було 1 мільйон років тому, і така реклама коштувала до $2000. Тоді, то було дуже багато років тому, 15 мінімум. Тут, ну тепер вже в нас є інтернет і все-таки Indeed і тому подібне, то є якісь вимоги, де та реклама має, ну, прокрутитися, аби набрати тих кандидатів і як то виглядає тепер? Безперечно, так. Там є спеціальні процедури, залежно від того, чи позиція є low wage чи high wage. Якщо, наприклад, вам пропонують зарплату, яка є вища, ніж середньостатистична по цій позиції, по цьому регіону, то вимоги до LMA трошки інакші. Але jobs.gc.ca, то є обов'язково. І плюс такі вебсайти, наприклад, стандартні, як Monster Indeed, і також вебсайти, які таргетовані на якісь певні, наприклад, соціальні групи. Це може бути там Aboriginal Jobs, може бути Jobs for Newcomers, Youth and Women,
туди когось такі специфічні таргетовані. Ну, ясно, що то є процедура вже роботи імміграційних консультантів чи деколи імміграційних консультантів, які працюють на бізнес, який не має на роботу, бо то переважно, якщо компанія велика, в них є свої, або HR це роблять, або хтось з консультантів на місці. І вони вже тоді пишуть цей звітність, чому ті люди, які заплаялись на цю роботу, не підходять на цю позицію. І тоді компанія дістає дозвіл набирати працівників, які є foreign workers. Тобто це все можливо зробити, але знову ж таки це не супер easy, але головне, що це займає час і потрібно кооперативного роботодавцю. В мене ще запитання на рахунок цієї теми, власне, як кваліфікуються роботодавці на цю програму. Тобто ти від самої назви програми виходить, що це туризм і якби hospitality, що це люди повинні працювати десь в готелях, я не знаю, там кейтеринги, ресторани, туристичні агентства, мабуть, гірськолижні курорти, якщо це Альберта. А як можна апліканту перевірити, чи роботодавець відповідає вимогам програми, чи є якийсь сайт, де вони можуть бути зареєстровані, щоб ну, люди теж, наприклад, вони підписали контракт робочий, там, я не знаю, з якимось гірськолижним курортом чи з рестораном, а виявляється, що роботодавець може не відповідати вимогам програми, і вони півроку роботи пішло коту під хвіст, скажімо. Я не знаю, чи є точно, наприклад, веб-сайт, де можна це перевірити, але вимоги до роботодавця по тій програмі є досить такі специфічні. Мало того, що вони повинні бути в певних індустріях, вони також сам повинні бути проти сертифікацію через WCB, це Workers' Compensation Board. І плюс до цього, ця компанія, наприклад, яка є, вона повинна бути членом асоціації тієї індустрії, до якої вона відноситься. Ну, наприклад, якщо це там Food and Beverage, то вони повинні відноситись до Restaurants Canada. Якщо, наприклад, це, скажімо так, accommodation, там у них є така Alberta Hotel and Lodging Association. Mm-hmm. Тобто тут є такі специфічні, тобто там є різні свої. Я думаю, що на вебсайті, коли ви зайдете на Alberta Tourism and Hospitality Stream, на своєму вебсайті, там є лінки до цих асоціацій. Я думаю, що можна перевірити, чи ваша компанія є членом цієї асоціації, але best bet, тобто найкраща опція, це завжди говорити зі своїм роботодавцем. Тому що програмою, вимогою програми є те, що ви відпрацювали 6 місяців по певній позиції, зараз поговоримо про які, і плюс отримали оцей міграційний job offer від того самого роботодавця, з ким ви набрали оцих 6 місяців роботи. Тобто, якщо, наприклад, по інших програмах теоретично можна набрати рік досвіду роботи з роботодавцем А, і потім отримати job offer від роботодавця Б, то по tourism and hospitality оцих 6 місяців досвіду роботи повинно бути з тим самим роботодавцем, з яким буде йти job offer. І саме цей job offer, він повинен бути там підписані спеціальні форми для цієї програми. Тому я думаю, що це краще уточнити з роботодавцем наперед. Mm-hmm. Що дарно 6 місяців не тратити. Так. Гарна підказка. Ще таке я хотіла уточнити на рахунок цього закритого work permit, цього LMII. Тобто людина підписує контракт з роботодавцем і, так як ти пояснила, працює тільки на одного роботодавця, наприклад, фултайм, набирає досвід роботи. Якщо не вистачає людині грошей на проживання, може вона десь ще парт-тайм підпрацьовувати, чи це буде порушення? На жаль, ні. LMA based work permit передбачає, що ви будете працювати лише на цього роботодавця, на якого ви працюєте. Проте дружина чи чоловік, якщо буде мати quit work permit, від principal applicant, так? Або буде мати open work permit, а як дружина чи чоловік тої особи, яка має LMA-based work permit, то ніби спаус може працювати на когось іншого. Супер. Окей. Давай тоді перейдімо до теми, які вимоги до самого апліканта, щоб кваліфікуватися на програму. Тобто, ну, з закритим work permit ми вже зрозуміли. Що ще? Так, тут є список професій, які підходять на цю програму. Сюди включають шефс, кукс, бартендери, люди, які працюють на фронт-деск в готелі, офіціанти, люди, які працюють гідами, менеджери готелів, так само прибиральники в готелях і specialized cleaners, це можуть бути, наприклад, там хімчистки, але знову ж таки при готелі. Тобто тут важливо не скільки позиція, а позиція в цій індустрії. Тому що, наприклад, якщо ви працюєте, для прикладу, light-duty cleaner-ом в школі, так, це не є tourism and hospitality industry, то це не буде рахуватися досвідом роботи, який буде кваліфікований по цій програмі. Вам потрібно працювати light-duty cleaner-ом або, наприклад, там housekeeper-ом по кімнатах, власне, в готелі або bed and breakfast.
Це розуміло. Так, по досвіду роботи в нас потрібно 6 місяців досвіду роботи по тій самій позиції, по якій ви будете подаватися, в якій у вас буде цей Alberta Job Offer. Цей Job Offer повинен бути знову ж таки від того самого роботодавця, з ким ви набрали цих 6 місяців досвіду роботи. Потрібно мати мінімум рівень школи, і з англійською повинен бути як мінімум skill B4, що досить радує, тому що вимоги по мові досить низькі. Я якраз, ти просто останній про англійську, я ж, у мене ж було на кінчику язика, то болюче питання, всі хочуть знати, наскільки треба здати англійську мову. Тобто CLB-4 то нормально, то окей, то багато хто може здати на такий бал, то це радує хоча б. Ви, дівчата, спеціалісти, я вас зразу запитаюся також. Якщо людина приїхала абсолютно з нульовою англійською, скільки часу би зайняло людині підійти до CLB-4? Ну, якщо так дуже ґрунтовно вчити і тим всім зайнятися дуже серйозно і вкладатися по багато годин кожен день, то реально можна це за рік зробити. Якщо ще працювати і вчитися, то від 2 до 3 років. Залежить, яка в людини наполегливість і мотивація. Це ну, але дивися, якщо людина знайде роботу в англомовному середовищі, то скорочує час набагато. Якщо буде фоловити такі прості ніби лайфхеки, як то всі кажуть, але люди вперто не хочуть того робити. Приїхали в англомовну країну, поміняли в телефонах всі налаштування. Тестування на англійську мову, в телевізорах все, в комп'ютері, дивляться англомовний контент там на Ютубі, на Нетфліксі, англомовні новини, трошки там, ну, якісь виділити собі час, аби подивитися там українські новини і Ютуб, аби бути в курсі і все таке, але повністю оточити себе англійською мовою. Бо де таке, люди, які є в Україні, то страшенно хотіли, коли ми в Україні працювали вчителями, зануритися в англомовне середовище. Ми запрошували якихось native speakers, була вікно в Америку, там, де були native speakers. Люди страшенно ходили, би лише почути англійську мову. А чогось, коли приїжджають вже в Канаду, в англомовне середовище, то шукають україномовного, правда? Дивляться тому і хочуть якось все вже, ну, забагато їм на роботі, забагато десь старатися говорити всюди, де є, з людьми якимись, в автобусі, на зупинці, на роботі, не встидатися, що ти робиш помилки, то тоді, на мою думку, можна, ну, дуже нормально вивчити. І, а є ще, наші люди такі дуже розумні, бо ми знаємо трохи і польську, і чуємо багато різних мов, багато людей в Європі довго жило, працювало. І ми вже, ну, таких знаємо слова, що як ти починаєш вчити англійську, ти, о, я і це знаю, і те знаю, і вже взагалі в українській багато є англійських слів, українські мови, ну, тепер. Тому, як бути до того відкритому, то дуже навіть можна нормально. 100%. Я хотіла тут, нам Duolingo за рекламу тут не заплатив, але я хочу сказати, що до мене дуже часто приїжджають на тестування люди і здають, наприклад, на CLB-3 рівень, перше тестування в них відбувається. Я зазвичай, мені так просто завжди цікаво, я так питаю, да, чи ви вчили англійську мову, чи ви на якісь курси ходили? І багато людей кажуть, ні, ми нікуди не ходили, щось там вчили трохи зі шкільної програми, і ото перед Канадою півроку займалися з тим додатком Duolingo. І я так хочу сказати, що то багатьом людям так допомагає, як вони самі можуть вивчити на рівень 3, ще не будучи в Канаді, то якраз тут рік поживши і дослухаючись до цих всіх порад, які вам Ліда тільки що сказала, то ще один на один рівень ви собі тут можете підтягнути, тому з цим біди нема. Я пам'ятаю, я була в Конкорді, в мене була двомовна програма, я приїхала з англійською, там не такою, як я, ясно, що як зараз, але з якоюсь там англійською, так? Але в мене був перший семестр, не буде окей, другий семестр починалися курси на французькій мові. Я думала, це просто жесть. Ну, тобто, як я маю це взагалі пройти, я не розумію. Але насправді дуже багато є схожих слів, так, які ми використовуємо. Коли починаєш уникати це все, то воно це не так складно. А єдиний такий тип, який я маю від себе, це я купила таку велику yellow sticker, такі sticker notes, знаєте, ці жовті, і все по всій хаті поназивала і поклеїла, так? Тобто це там вікно, це двері, це ручка, там це все. І воно візуально, ти ходиш, воно все рівно потім сприймається, пам'ятається, запам'ятовується так добре. Я теж пам'ятаю, як слово фенетри пишеться, бо в мене на вікні там було такі букви написано. А особливо для письма воно вам дуже поможе, тому що англійські слова, щоб ви їх правильно писали, їх треба візуально запам'ятовувати, як фотографувати очима. І то так, цей трік зі стікерами працює 100%. Яна, скажи, що, будь ласка, бо ти на рахунок роботи, ти сказала, 6 місяців потрібно працювати. Скільки то годин на тиждень фултайм? То 30, 36, 40?
В Канаді, незалежно від того, то яка це програма взагалі, але зараховується завжди максимум 30 годин в тиждень. Тобто 30 годин в тиждень рахується фултайм, хоч ви працюєте 50, буде зараховуватися рівно 30. Тобто деколи люди питаються, чи по цій програмі, наприклад, треба набрати там 780 годин, якщо не помиляюсь. Я розумію, що є такі люди, які можуть їх набрати і за 7 місяців, ой, за 4 місяці, так? Але ні, то так не піде, то повинно бути 6 місяців по 30 годин в тиждень. А ще на рахунок атестату ти сказала, що потрібно мати мінімум шкільну освіту. З цим я пам'ятаю, колись нас дуже людей багато запитувало. Такі дуже трикі моменти, тому що в Україні багато людей могли закінчити 9 класів, після того не йти в коледж, ну там в технікум, скажімо, чи в училище, або йти і його не закінчити. І для Канади 9 класів, по суті, це не вважається шкільна освіта закінчена. Ну і ніякі училище, технікум чи коледж вони так само не закінчили з України. Що їм робити? Де їм взяти той диплом? Якщо людина не закінчила школу, тобто 11 чи 12 класів в Україні або технікум, або так далі, найкращий, найпростіший спосіб – це отримати Adult High School Diploma. Це, тобто, немає ніякого відношення до імміграції як такої, але там є два варіанти. Або вчитеся в вечірніх курсах, та? То є при high school переважно є adult education, бо то є такі люди, які, наприклад, не закінчили в силу обставин, не закінчили школу. А є такі варіанти, коли ви просто можете прийти і здати англійську і математику і отримати high school equivalent. Що навіть вчитися не потрібно, вони можуть просто здати тести. Тут, якщо, наприклад, люди... Я не можу сказати 100% за Альберту, але я знаю, що це можна зробити в Онтаріо навіть онлайн. То дуже класно. Я пам'ятаю, що в Україні була така програма, наприклад, якщо хтось ще в Україні і якимось чином не має того high school диплома, то було якась така програма, вона називалась екстернат чи як. Тобто, якщо, наприклад, людина в 10 класі, а чомусь їй треба закінчити high school вже, і то вона могла здавати екзамени і отримати диплом. І там туди брали людей, які також, як, наприклад, йшли в технікум або в училище, і чомусь dropped out, там його залишили. Були ні туди, ні сюди, не мали ніякої освіти, то вони могли ті екзамени здати. Я не знаю, знову ж таки, то було багато років тому. У мене вся інформація застаріла, коли ще баба дівкою було. Але таке було, то може то нічого і не помінялось, може таке і є. То, наприклад, якщо хтось в Україні планує їхати, ну, всяке буває, то таке треба зробити, бо в будь-якій країні, мені здається, Канада, то ми говоримо тільки про Канаду. Але взагалі, якщо не закінчений high school, якщо не закінчене училище чи якийсь коледж, то добре би було якийсь папірчик мати, бо куди би ви не поїхали, то всюди вимагають щось на якусь роботу. І може таке бути, що такий простенький папірчик, як закінчення школи, дає доступ до більшої кількості роботи. Ті роботи можуть трошки більше оплачуватися, ніж коли людина не має навіть школи закінченої. Безперечно. Я просто єдине, що хочу додати до цієї програми по Альберті, взагалі до імміграції, так? Це, і можливо, для українців, які приїхали в Кувету, це є новиною, що та програма так взагалі різко закрилася, або якась там нова різко відкрилася, але для нас це такі нормальні явища, це буває. Буває часто, буває з затримками, буває дуже несподівано. Тому я завжди говорю, що треба мати план Б. Але саме головне також це розглядати. От кожного року, переважно на наступний рік, оголошуються immigration targets і immigration plans, так? І ясно, що нас імміграційні міністри люблять мінятися кожного року останнім часом. Але того слухаємо, що говорить останній міністр. Але те, що вони говорять so far, це те, що вони будуть таргетувати франкомовних людей поза межами Квебеку. І справді, мають, наприклад, якщо люди знають дуже багато людей в Онтаріо, які мають дуже класні роботи і мають дуже класну англійську, але, наприклад, вік такого віку, так як я, наприклад, там між 35 і 40, і вони нікуди взагалі по Онтаріо не проходять, вони рванули в Альберту з надією, що отримують, наприклад, піар там чи в якусь іншу провінцію. Проте набагато простіше було б прикласти зусилля, ну, тобто, можливо, не простіше, але, скажімо так, гарантованіше, прикласти зусилля до вивчення французької мови протягом року і два, тому що, по-перше, ну, в Онтаріо і багатьох інших провінціях є франкомовні стріми, по-друге, федеральні програми франкомовні, вони теж є дуже хорошими, з досить низькими балами, проте там потрібно мати французьку на CLB-7, але саме головне, що люди забувають, і то, що всі панікують, що закінчуються квотівські work permit рано чи пізно,
В Канаді є дуже класна штука. Якщо ви докажете, що ви маєте мінімальний рівень розуміння і говоріння французької мови, тобто listening and speaking, без writing, and що там у нас виходить, reading, на хоча б на CLB-5, і то не обов'язково повинен бути TEF, ви можете продовжити свій work permit без LMIA. Це такий, та, і це такий дуже, ну, ніби основною вимогою те, що ви не будете працювати в Кубек. Тобто, якщо, наприклад, ви собі, вас work permit закінчиться 1,5 роки, ви не знаєте, що робити, вчіть французьку. От чесно. Це дуже гарний. Ми такого ще не чули. Це дуже так, бо це ніби, ну, без LMA продовжити work permit, ви самі знаєте, всі знають, що не зовсім просто. Час ще є. І то потрібно, знову ж таки, не здавати там читання чи письмо, а тільки говоріння і розуміння, тобто listening and speaking, на досить низький рівень, і мати можливість продовжити свій work permit, наприклад, знайти роботу. Це може бути навіть така проста робота, як customer service representative, але bilingual. І насправді роботу з мінімальною французькою, хорошу роботу, знайти набагато легше, чим тільки з англійською. Так. Навіть якщо, може, ви не будете використовувати на роботі, так? Але так. Вау, то дуже так, то дуже гарний тип. Та навіть такі шикарні роботи, government роботи є, де є unilingual and bilingual. І всі зазвичай подаються на unilingual, а там і зарплати добрі, і benefits добрі. І, ну, так як ти кажеш, то тут ніхто не прийде до вас і не почне вишивати французькою так, що ви не будете розуміти, що від вас хочуть. А на якомусь такому базовому рівні, якщо знати і можна допомогти людині, то чому ні? Та, до речі, я бачила недавно пост серед українських, що зараз дуже багато коледжів наймають на роботу student advisor для international advisor, які, власне, хочуть Ukrainian speaking. Таких є багато, до речі, організацій, різних там громадських чи educational організацій, які, де використання мови буде завжди плюсом. Тобто англійська, наприклад, французька, українська, взагалі це не вам не буде. Ну, тобто, реально. То дуже гарна підказка. Вчіть, ми все кажемо, вчіть англійську мову, а то ми вже тверді людей пристали, тепер вчить французьку мову. Боже, скажи, що ті дівки від нас хочуть цілий час щось вчити та вчити. От ви знаєте це по англійську. Цікаво, наприклад, скільки, от якщо людина має дуже хорошу базу англійську, так? Скільки часу би цій людині зайняло вивчити ту саму французьку на CLB-5? Ну, от Олана скаже, бо Олана знає, вона коли вчила французьку. А ти не вчила? О, я вчила, як баба дівку була, я ж тобі кажу, а ти далі то своє. Я нічого не пам'ятаю, я пам'ятаю, аргументи ля пасе, але я нічого не пам'ятаю. Вимова інша і написання зовсім інше, але дуже подібний вокабуляр. Тобто, якщо у вас вже є база англійська, то читання вам дуже легко піде, і самі слова запам'ятовуватимуться теж дуже легко. Тому так само, я думаю, що десь 2 роки до рівня 5 можна буде вивчити. Єдине, я вам тут таке скажу, в Онтаріо дуже проблема з французькими курсами, особливо зараз. Тому як ви собі десь це ще думаєте тільки, то я би вам радила вже піти здати тест з французької мови, навіть якщо у вас рівень 0. Бо черга на курси мінімум рік. І, наприклад, чим нижчий рівень, тим довше черга на ті безкоштовні курси потрапити. А особливо зараз, то вже українці починають розуміти цю фішку, що французька мова їм буде допомагати. І такий трошки пішла така хвиля людей на курси записуватися. А так зазвичай є, чим нижчий в людини рівень, тим більше черга на курси записатися. Тому тут даю вам ще один лайфхак. Якщо у вас рівень нульовий, то підівчіть трошки, знову ж таки, з якимись додатками десь на Ютубі, підівчіть хоча б трошки самостійно до рівня 2, а то і 3. І тоді не так довго треба буде чекати на ті курси. Можливо, місяць, 2-3, і ви потрапите в групу, і вже вам піде швидше. А які там організації дають ці курси? Це YMCA, Link і все решта, чи ні? YMCA проводить тестування, так як і з англійською мовою, і записують на курси французької, так як з англійської мови є, наприклад, програма Link, з французької вона називається Click. І так, то чисто так само працює, єдине, що просто... Тому що це Онтаріо, немає так багато франкомовних курсів, бо немає, ну, не було потреби, скажімо так. Зараз потреба з'являється, то, можливо, щось будуть відкривати більше, але, бо вчителі є дуже гарні, ну, хіба маєте кошти, то наймайте репетиторів, бо то дійсно варто не втратити. Ну, я, власне, хотіла тут сказати така unpopular opinion, бо то останнім часом всі говорять, ой, пообіцяли вчити безкоштовну мову, а черги, а не підходить час, бо там люди, звісно, працюють, ніхто не сів, не сидить вдома і не лише не вчить англійську.
якщо, наприклад, не підходить, можна якось змішано брати там скількись там курси, а брати додатково репетитора. Я розумію, що все дорого, і то я не є делулу, що люди приїхали і не дуже, може, хочуть трати на репетиторів гроші. Але як би там не було, якщо ви з репетитором один на один, то ніхто вас не навчить ліпше, ніж face-to-face, один на один з репетитором, бо вчителі на курсах можуть помінятися, якісь люди з вами там є, ви зрозуміли, вже люди не розуміють, ви зробили домашку, люди не зробили. І я знаю, що я від такого дуже нервуюся. В групі я вчитися не дуже можу, або хіба всі такі запалені, як я, бо як хтось, я стараюся все зробити і все зрозуміти, а люди приходять непідготовлені, то трата часу. Наприклад, Лана дала вам якісь рамки, о, ви за стільки можете вивчити мову, але як ви застрянете з якимись дамдамами в групі, то ви будете вчити 10 років ту мову. То можна пошукати, чи серед українських вчителів тут, чи може серед вчителів українських, які є в Європі, можливо, то буде дешевше, або хто ще в Україні, і домовитися. І, бо я знаю багато людей, окей, не багато, але трохи людей, які почали тут вчити курси, вони вчать їх нормально, але трошки повільніше, ніж вони би хотіли. Трошки час не завжди підходить. То вони собі познаходили приватних репетиторів, і в них пішло набагато швидше той процес. Тому подумайте і пошукайте по фінансах, що буде вам вигідно, бо це, на мою думку, то набагато дієвіше. Гарні поради, супер. Добре, в принципі, це вся інформація, яку ми вам хотіли розповісти на сьогодні. Контакти Яни, як завжди, залишаємо в описі під відео. Залишається у вас ще якісь запитання, то не соромтеся, закидайте їх так само в коментарі, і обов'язково підпишіться на нас і поділіться нашим відео. До наступних Полайкайте, і якби так ви хотіли, то ще купіть нам каву. Я все всім за каву нагадую. У нас є Buy Me a Coffee тепер. І нам пару людей, Яна, купили каву, то ми так тішились, що Дуже приємно, то дякую. І вже навіть потратили одного нашого спонсора гроші в Старбаксі. Так що було нам дуже приємно, дуже дякуємо. І дякуємо тобі, Яна, що ти завжди прийшла до нас і гарні розповіла нам дуже цінну інформацію. Дякую вам, завжди дуже приємно, дуже весело. І та, всім потрошки вчити французьку до англійської. Па-па. Па-па.